Хочу декілька слів сказати про те, як ми створювали наш фільм. Pāris vārdus pastāstīšu, kā mēs veidojam šo filmu. Це фільм створений на документальному факті про захист штабу Луганського прикордонного загону. Filma tapa pamatojoties uz patiesiem faktiem, un šīs stāsts patiešām norisinās Luhanskas apgabalā vienu pierobežu teritorijām. Так само, як і зі стрічкою «Кіборги», я познайомився з головними героями на цій історії під час того, як був ведучим програми «Хоробрі серця». Kā ar Kiborgu filmu varoņiem es iepazinos tāpat, veidojot raidījumu Drosmīga sirds. Маю честь бути особисто знайомим з багатьма учасниками тих подій. Un personīgi pazīstot lielāku daļu no notikuma dalībniekiem. І, власне, сценарій був написаний в співпраці з діючими прикордонниками. Un scenāriju mēs veidojam, scenārijs tapa sadarbībā ar esošiem robežsargiem. Ну і це не є таємницею, прообразом головного героя цього фільму є нині голова Державної прикордонної служби України генерал-майор Сергій Дейнеко. Un Sergejs Dejneko patiešām joprojām dienā šajā amatā, un arī filmas galvenais varonis. Саме він був командиром на той час штабу Луганського прикордонного загону. Jo tajā laikā tieši viņš bija pavalnieks un galvenais tajā štabā, kas ir atspoguļots filmā. Знімали ми наш фільм, закінчили зйомки в осени 21-го року. Filmu mēs nofilmējām 2021. gadā rudenī. Переважною більшістю знімали в військовій частині міста Васильків. Un lielāku filmas daļu mēs filmējām Vasilki ciematā. Це 38-й навчальний центр. Tas ir 38. mācību centrs. І одні з перших бомб, які впали на Україну 24 лютого, одні з них впали якраз на місце зйомок нашого фільму, прямо знімаємо. Un tad, kad sākas karš februārī, tieši pirmajās dienas ļoti aktīvi tika bombardēta šī vieta, tieši tur, kur mēs filmējam šo filmu. Один із акторів, який знімався в нашому фільмі, ви, напевно, зрозуміли. Un viens no aktieriem, kas filmējās mūsu filmā. Саме наш друг Павло Лі. Mūsu draugs Pavlo Lī. Він загинув 6 березня 24 року. Viņš ir gājis bojā šī gada 6. martā 22. Коли ми з нашим підрозділом заходили потім в місто Ірпінь, де він загинув. Un, kad mēs bijām ienākuši ar mūsu vienību Irpiņas pilsētā, автівка, в якої він загинув, ще стояла на тому самому місці. Pat automašīnā, kurā viņš ir gājis bojā, stāvēja tajā pašā vietā. Павло був світлою людиною і нашим загальним другом. Він був надзвичайно талановитою людиною. Pavlo bija ļoti gaišs cilvēks, viņš bija mūsu liels draugs un ļoti talantīgs cilvēks. І тому це цілком логічно, що ми присвятили наш фільм йому, всім тим, кого, на жаль, поруч з нами вже нема, а саме головне, всім тим, хто з нами є поруч. Tādēļ tas ir absolūti loģiski, ka mēs veltījām šo filmu viņam un visiem citiem, kas ir gājis bojā, un galvenokārt arī tiem, kas cīnās joprojām. Тому що наш фільм все ж таки ми знімали не стільки для того, щоб пам'ятати. Jo mēs filmējam šo filmu ne tik ļoti, lai tikai atcerētos. Хоча це дуже важливо. Neraugoties to, ka tas ir ļoti svarīgi. А стільки для того, щоб продовжувати жити. Bet arī tādēļ, lai turpinātu dzīvot. Тому що кожен з моїх побратимів і кожен з моїх посестер Jo katrs no maniem karavīriem, ar kuriem mēs karojam kopā, plecu pie pleca, я знаю це точно, там на передку, es to zinu precīzi, jo tur frontē, не кажуть про смерть. tur nerunā par nāvi. Вони кажуть про життя. Viņi runā par dzīvi. Тому що вірять, що жити будуть вільний, незалежний, справжній європейський країні. Jo viņi tic, ka dzīvos brīvā, neatkarīgā un pa īstām eiropeiskā valstī. Мене доволі часто запитують, що зробити для того, щоб допомогти Україні. Man ļoti bieži jautā, kas ir jāizdara, lai palīdzētu Ukrainai. Я не буду казати про те, як важлива зброя, я не буду казати про те, як важлива політична підтримка. Es nestāstīšu par to, cik ļoti ir svarīgi ieroči, cik svarīgs ir politiskais atbalsts. Ви все це знаєте краще за мене. Jo jūs visi zināt to labāk par mani. Від себе хочу просто додати. Не мовчіть.
Un no sevis es gribētu pievienot tikai to, lai jūs neklusētu. І коли ви не мовчите, Un tad, kad jūs neklusiet, у нас всіх додається дуже багато сил там. mums ļoti daudz spēku nāk klāt tur, frontē. Я думаю, вас не треба переконати в тому, що ми переможемо. Un es domāju, ka man nevajag jūs pārliecināt tajā, ka mēs noteikti uzvarēsim. І наступного разу обов'язково зробимо прем'єру українських і латишських кінематографістів в Бахчисараї.